Майже рік пекельної боротьби за незалежність. Рік, наповнений болем, розпачем та сумом. Та український народ не так просто зламати. Ми наповнили ці лихі часи надією, вірою та любов'ю. І цей шлях веде нас прямо до перемоги. Кременчуцькі новини в ефірі. Про головні новини цього дня розкажемо далі. Комунальний автопарк поповнюється. Цього разу Кременчуцька міська влада передала одному з підприємств сучасний автогрейдер. Про техніку, її можливості та плани дізнайтеся далі. Кременчуцька міська влада продовжує оснащувати комунальні підприємства новітньою технікою, яка створить усі умови для швидкого та якісного виконання робіт різного типу. Автопарк комунальної техніки поповнився новим автогрейдером. Це землерийна планувальна машина, якою профілюють земляні насипи, розрівнюють ґрунт та дорожньо-будівельні матеріали. Грейдер допоможе у відновленні ґрунтових доріг для мешканців приватного сектору, що є одним з першочергових завдань міської влади. Поповнюємо парк сучасної комунальної техніки для наших підприємств комунальних підприємств міста Кременчука. Сьогодні маємо новий автогрейдер, який буквально через кілька тижнів вийде на дорожні роботи. Завдання – відновити наші вулиці, відновити ґрунтові дороги, які ще є в Кременчуці. З цією сучасною технікою це можна буде робити набагато швидше. По деяким вулицям насправді зараз важко проїхати, але впевнений, що буквально 2-3 місяці і наше шляхово-ремонтно-будівельне управління з новою технікою приведе всі ці дороги до ладу. Автогрейдером керуватимуть першокласні спеціалісти, які мають необхідний багаж знань для успішної роботи. Я дивлюсь, тут серйозна техніка. Дуже розумієте, хороша. Управління, все так. Все зрозуміло, все понятно. Ясно. Набагато краще, ніж. Ну, вітаю, успіхів. Дякую. Так тримати. Утримання доріг у належному стані – відповідальне завдання для комунальних підприємств міста. Новітня техніка, передана міською владою, не тільки пришвидшить процес ремонтних робіт, а й сприятиме якісній експлуатації дорожнього покриття. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. В офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувся майстер-клас для маленьких кременчужан та дітей-переселенців. Малеча вчилась виготовляти фетровий тюльпан. Як це було, бачили наші журналісти. Нарешті похмура зима закінчується і весна вступає у свої права. Вже зовсім скоро перші весняні квіти прикрашатимуть міські клумби. Але поки ще холодно, квітучі галявини можна зробити власноруч. Це і була тема майстер-класу для маленьких кременчужан та дітей-переселенців. В офісі молодіжного парламенту Кременчука малечу навчали виготовленню фетрових тюльпанів. Ми продовжуємо проводити майстер-класи для дітей та молоді в рамках програми «Територія дружня до молоді» молодіжного парламенту Кременчука. Організаторами програми є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Навіть найпростіші іграшки з фетру, зроблені своїми руками, можуть привернути увагу малюка, викликати у нього подив або захоплення. До того ж, вони здатні зігріти не тільки дитячу душу, але й дорослу. Шиття з фетру, ну взагалі шиття як таке, да, це ж розвиває перш за все моторику руку у дітей. Посидючість розвиває, тому що якщо дитина не посидюча, нічого ж не вийде, відповідно. Увагу розвиває, зрозуміло, ну якби точно. Тому що з викрики ж потрібно вирізати точно, плюс вирізати рівненько з викрики потрібно ті елементи, які потім вже зшивають у готовий вирік. Діти залишились в захваті від отриманих знань на майстер-класі та результату, який в них вийшов. Майстер-клас мені подобається, да, немного складно, але це розвиває в основному дитячу моторику, тобто це класно. Тобто я б ходила сюди багато разів. Дітям це взагалі, мені здається, дуже класно, їм все подобається. Поэтому я считаю, что это хороший мастер-класс. Мне нравится делать много всего из фетра. Шить, приклеивать, много всего. Я делала брошку зайчика, слоника из фетра делала. Я делала сердечко из фетра, цветочек. Ну вот еще один. Завдяки майстер-класу Софія має змогу порадувати матусю своїм виробом, чому безмежно радіє. Мені дуже подобається. Я вже на перший раз приходжу на майстер-клас по шиттю фетру. І кожного разу в мене виходить все краще і краще. Я подарую її мамі. Офіс молодіжного парламенту Кременчука відкритий новим ідеям. Тож, якщо ви бажаєте та маєте змогу провести цікавий майстер-клас для дітей, пишіть волонтерам у соцмережах. На вас вже чекають. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. В Україні щороку проводиться конкурс «Учитель року». Це стимулює професійну майстерність педагогів і спонукає їх розвивати національну систему освіти. –
Серед кременчужан є переможці цього конкурсу. Детальніше – далі. 17 лютого оголосили результати всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023», а саме обласного етапу. Визначили 4 переможця та 16 лауреатів обласного туру. Серед них є вчителі із Кременчука. У номінації «Фізична культура» здобула перемогу Євгенія Білаш. Вона викладає у науковому ліцеї «Політ» при обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Антона Семеновича Макаренка. Це навчання, це досвід, це натхнення. Це нові знайомства. Ти відчуваєш, що ти не один в своїй ідеї. І це круто, тому що в нинішній час важко, але це мотивує, надихає до майбутнього, до того, що хочеться щось змінити в цій країні і виростити справжніх патріотів, сильних, як і духом, так і фізично дітей. Колеги та наставники відгукуються про Євгенію з повагою та теплом. Вона дійсно талановита, креативна, творча. Такою вона була і студенткою, пам'ятаю її, оскільки вона закінчила наш педагогічний коледж, відділення фізичного виховання. І такою ж амбітною енерджайзером вона була і тоді. І зараз це творчий вчитель, якого люблять діти і яким ми пишаємось. Перший тур конкурсу вже позаду. Євгенія Білаш пройшла через такі випробування, як майстер-клас, методичний практикум, практична робота, тестування та урок. Які ж емоції переживала учителька, коли дізналась про свою перемогу? Мої емоції були байдужі, тому що я розумію відповідальність, яка покладена на мене. Це перше. Друге, я розумію, що мені потрібно натхнення. Третє, я розумію, що мені потрібно попрацювати на майбутнє. Пройшовши всі етапи цього конкурсу, я проаналізувала і розумію, що мені потрібно зробити далі, щоб отримати перемогу. Другий тур складається з двох етапів – відбірковий та фінальний. Попереду на жінку чекає ще ряд завдань. Безсумнівно, вона впорається. Сподіваюся, що ця нагорода дасть для неї новий поштовх в її реалізації, в її творчості, в її роботі. І сподіваємось на вдалий виступ на всеукраїнських змаганнях. Наступний всеукраїнський етап конкурсу відбудеться у квітні-травні цього року. Також однією з найкращих учителів міста є вчителька початкових класів Кременчуцького ліцею номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка Олена Большакова. Вона стала лауреатом конкурсу у номінації «Початкова освіта». Бажаємо успіхів нашим талановитим педагогам. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. До 125-річчя відкриття Кременчуцького міського лазарету кременчужанам розповіли історію військового шпиталю. Більше про культурний захід дивіться у наступному сюжеті. 20 лютого відбулась 125-та річниця з дня створення Кременчуцького міського лазарету – першого регулярного військово-медичного закладу у Кременчуці. З цієї нагоди сьогодні кременчужанам розповіли історію військової медицини Кременчука, а також шпитали, які були пов'язані з приміщенням колишнього міського лазарету. Зараз йде війна, і наш заклад задарма називається «Останні вартовий на лінії життя». Цьому буде присвячена книжка військовим медикам Кременчука. Це повинна знати молодь, люди повинні пам'ятати про тих лікарів, які рятували життя кременчужан і рятують зараз наших військових. Начальник першого всеукраїнського музею історії однострою Роман Пацовський розповів присутнім про відомих та невідомих лікарів, які працювали у стінах Кременчуцького лазарету та увійшли в золоті сторінки історії світової медицини. Ми, коли робили експозицію в першому всеукраїнському музеї історії однострою, присвячене військовим медикам, ми познайомилися з великою кількістю військових медиків Кременчука, і в нас почали з'являтися матеріали, присвячені історії військової медицини Кременчука. До цього ми проводили вже дві виставки в Кременчуку, одну в вітринах міської дитячої бібліотеки, присвячена кременчуцьким військовим медикам, другу спільно з Кременчуцьким краєзнавчим музеєм. Розповідь про створення та діяльність Кременчуцького лазарету вкотре доводить, наскільки різностороння та насичена історія нашого міста. Усі ми повинні знати та вивчати своє минуле, аби створювати гарне та надійне майбутнє. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Масаж – це не просто задоволення, а потреба для людини. Він допомагає тримати тіло у тонусі, забирає втому, розслабляє та знімає напругу. Про види масажів та їх користь – наш наступний сюжет. Класичний, лікувальний, спортивний, косметичний, розслаблюючий та багато інших – все це різновиди масажу. За допомогою масажу людина може вплинути на тіло, зняти стрес, пом'якшити його наслідки та оздоровити організм. Є різновиди, які використовуються як ароматерапія із спеціальними маслами. Є медовий масаж, який теж пов'язаний із взаємодією меду з тілом людини. І все це допомагає зняти напругу з м'язів і, відповідно, напругу з нервової системи людини, яка зараз дуже сильно перевантажується. Крім того, що розслаблюються м'язи людини, покращується кровообіг. Коли майстри роблять масаж, аби активізувати організм, вони можуть використовувати певні аромакомпозиції, які додають бадьорості та енергії, а також покращують стан шкіри. Знаючи якісь потреби людини і властивості масла, можна зробити корекцію стану, можна позбавити якихось небажаних висипань на шкірі, можна покращити загальний тон шкіри, з цим дуже класно справляється мед, він виводить токсини і насичує шкіру дуже корисними такими речовинами, які забезпечують зміну рельєфу шкіри. Зазвичай класичний масаж завершується масажем голови, адже він покращує кровообіг у тканинах, а також розслаблює через зрух черепних пластинок. Череп людини складається з пластиночок, коли ми їх починаємо делікатно рухати, людина розслаблюється, її мозок насичується кров'ю і починає відпочивати. Тобто, коли ми робимо певні рухи і робимо певний вплив саме на ці кісточки, на певні точки, які присутні, починаються від шиї, закінчуються лобом, то там ми можемо вже розслабити нервову систему, розслабити м'язову систему, і людина відпочиває. Користь від масажу завжди перевершує витрачення на нього зусилля та час, а систематичне отримання курсу масажу дозволить тримати власне тіло в тонусі. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні у дитячому клубі за місцем проживання «Дебют» педагоги влаштували веселе свято масляної для активної малечі. Про те, чим займалися діти та що нового дізналися, розкажемо у сюжеті. Свято масляної для малечі організували педагоги дитячого клубу за місцем проживання «Дебют». Веселий сміх, ігри, танці та яскраві посмішки – саме так сьогодні діти святкували. У перерві між творчими заняттями діти розважалися разом з педагогами клубу та дізнавалися цікаві факти про масляну. Сьогодні в нас було свято масляної, яке ми відзначаємо вже з понеділка протягом цього тижня до самої неділі. І ми влаштували в нашому клубі дітям таке свято, тому що ми влаштовуємо кожного року. Діткам це подобається, вони залюбки приходять, вони веселяться, грають, співають. Малечі сподобалися веселі ігри та цікаві загадки, на які вони швидко знаходили відповідь. Ми грали передавати вареники і казати «Сонечко, світися». Танцювала та грала в ігри. Ми передавали вареники і вкидали в пічку їх. Масляна – одне з найулюбленіших свят як дорослих, так і малечі. І сьогодні діти гарно провели свій час та дізналися багато чого нового. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Свобода має високу ціну, і українці щоденно сплачують її сповна. Ми стрімко йдемо до незалежності і безжально нищимо окупантів на нашому шляху. Дякуючи нашим ЗСУ у нас є майбутнє, за яке можна боротися. Слава нашим воїнам та Україні слава!